У кінотеатрі «Космос» відбулася презентація документального фільму «Сильніше, ніж зброя» творчого об'єднання «Вавилон-13». Повнометражний документальний фільм, в якому показано еволюцію українських реалій від стихійної спроби захоплення адміністрації президента до боїв на руїнах Донецького аеропорту, надає глядачеві можливість відчути піднесення і розпач, кажуть творці фільму, які були учасниками тих подій. Побували на презентаційному перегляді і наші кореспонденти. Коли люди на Майдані почали встановлювати намети і зводити барикади, 10 українських кінематографістів об'єднались у «Вавилон-13». За період від початку Майдану і дотепер відзнято 1000 годин вражаючих подій, створено 170 документальних фільмів, зафіксовано 5,5 мільйонів переглядів в інтернеті. Було вирішено до річниці початку революції створити перший також з циклу повнометражних документальних фільмів і назвати його «Сильніше, ніж зброя». Лозунг проєкту «Вавилон-13. Кіно громадянського суспільства» або раніше «Кіно громадянського протесту» дуже точно і влучно говорить про мою роль в цій революції. Тобто я робив те, що я вмію, хочу. Заплановано 25 прем'єрних показів в Україні від Северодонецька до Львова. В Івано-Франківську на прем'єру прийшло чимало небайдужих людей. Творці фільму прагнуть дати глядачам можливість не забути ті події, які перевернули світ. Починаючи з листопада, з грудня, я вже рік, як є громадянином України, з великої букви. Ну, я можу сказати про це, тому що тепер я не просто існую тут. Широкий прокат фільму в мережах кінотеатрів України розпочнеться з 22 січня 2015 року.